Зараз маємо почути Олега Ляшка. По ставленню до братів наших менших визначається рівень цивілізованості суспільства. Оце все ходіння по прокуратурах, це все таке, це пройде. А от допомогти комусь, дітям, тим, хто цього потребує, собачкам, котикам, це важливіше. Ми сьогодні знову тут біля прокуратури. Бачите, прокурори не годують собак, собака голодна. Тобто самі себе годують, а собачок ні. Ми сьогодні тут, бо мене покликали знову на допит у цій так званій справі Геруса, що ми начебто його побили, завдали тілесних ушкоджень. Це все неправда. Справа фальсифікована і проти мене, і проти мого помічника Євгена Степанюка з однієї причини. Тому що ми проти того, щоб Україна була енергозалежною, ми проти того, щоб українські робітники, енергетики, шахтарі, українські люди втрачали роботу і за рахунок коштів українських платників податків фінансували російський бюджет. Енергонезалежність – це складова національної безпеки країни. Коли не буде власної енергетики, власного виробництва, власної економіки, наша країна не переможе ніде, ні на одній зустрічі. Ні вчора в нормандському форматі, ні на будь-якій іншій зустрічі. Тому що для того, щоб перемагати, треба бути сильним. Наша сила у реальній енергонезалежності. Коли ми бачимо ці мутні домовленості, про які знижки на газ, про які знижки про дешеву електрику, треба завжди пам'ятати, що в міждержавних стосунках немає благодійності, немає знижок. Всі ці знижки закінчуються залежністю, бідністю і платимо потім у 20 разів більше, ніж могли б платити, якби видобували своє. Я вже не кажу про те, що міста, де працюють станції, де працюють шахтарі, де працюють люди, вони втрачають податки. А значить, загинається соціальна сфера, і ці міста-супутники просто перестають жити. Тому знищення власної енергетики, власної економіки – це величезний злочин проти українців, проти майбутньої країни. Саме тому ми добили, що була порушена кримінальна справа проти Геруса за державну зраду, за зловживання владою, за завдання збитків. І це буде дуже-дуже гучна антикорупційна справа. На жаль, сьогодні правоохоронні органи є інструментами в політичній боротьбі, виконують політичне замовлення. Замість того, щоб розслідувати корупційні справи, зокрема завдання величезних збитків українській енергетиці, вони саботують ці розслідування, фактично виступаючи співучасниками цих злочинів. А натомість фальсифікують справи проти мене і проти моєї команди. Ми готові до боротьби, ніякі переслідування нас не залякають. Ми зробимо все, щоб зупинити російську енергетичну експансію проти України. І сьогодні, на жаль, у результаті дії влади Україна ще більш залежна в енергетичному плані від Росії, ніж було за часів Януковича. Звучить парадоксально, але це правда. Тому що сьогодні Україна фактично імпортер вугілля, нафти, електрики, газу. Ми все на світі імпортуємо. Маючи свої залежі, маючи можливості бути енергонезалежними, ми сьогодні стаємо ще більш залежними від країни-агресора. Це величезний злочин перед майбутнім і перед нинішніми нашими робітниками, і перед майбутнім нашої країни. Олег Валерійович, як ви оцінюєте результати нормандської зустрічі та комюніке, яке зараз опубліковано на сайті Офісу Президента? Ви задоволені? Я задоволений тим, що досягнуто результату домовленості про обмін полоненими. Лише заради цього варто було проводити цю зустріч. Але коли нам розказують про те, що, мовляв, нічого серйозного там не відбулося і ніякі домовленості не досягнули, крім гуманітарної складової, там розведення чергового військ, це насправді не відповідає дійсності. Почитайте уважно пункт 2 цього комюніке за підсумками Паризького саміту. Там чітко вказано, Україна, Зеленський від імені України взяв на себе зобов'язання про те, що формулу Штайнмаєра про проведення виборів на Донбасі буде імплементовано у виборче законодавство України. І друге зобов'язання про те, що закон про особливий статус для Донбасу діятиме на постійній основі. Проведення виборів впродовж 4 місяців. Можете ви уявити, що Путін упродовж наступних 4 місяців виведе російські війська з Донбасу? Кожному з нас хотілося б, щоб це сталося не впродовж 4 місяців, а впродовж 4 днів. Але, на превеликий жаль, це неможливо. Тому проведення виборів на Донбасі за формулою Штайнмаєра – це фактично легалізація бойовиків.
А надання на постійній основі, особливо статусу для Донбасу, це фактично легалізація російської окупації нашої частини Донбасу. Тому фактично ті зобов'язання, які Україна взяла, українська влада взяла на себе на Паризькому саміті Нормандської четвірки, не відповідають національним інтересам України і закладають міну у повільній нозі. Надання їм особливого статусу, надання можливості вести фактично свою політику, це і є та федералізація, про якої президент заявив, що він виступає. Менше треба слухати, що вони говорять. Важливо, що вони підписують і що вони роблять. Завдання дипломатів полягає у тому, щоб задурити голову людям і щоб люди абсолютно нічого не зрозуміли, про що домовились політики. Я уважно прочитав це комюніке за підсумками Паризького саміту. На жаль, мій висновок, Україна програла. Тому що ми взяли на себе зобов'язання, які не відповідають національним інтересам України. Ми не повинні, почитайте формулу Штайнмайєра, спочатку вибори, спочатку легалізація бойовиків, а потім, можливо, повернення контролю за кордоном. Але це саме проти цього виступає український народ. І я хочу подякувати всім тим людям, які напередодні Нормандського саміту в Парижі зробили все, щоб зупинити владу від повної здачі національних інтересів України. Лише активна політика, найактивна позиція небайдужої, найкращої частини українського суспільства зупинила від того, щоб ми остаточно втратили свої позиції в Парижі. Ви в неділю виходили на мітинги? Я так розумію, що ви про активну частину суспільства, це саме про мітинг «Червоні лінії для Зе» недільний, так? Чи неправильно? Я говорю про всіх українців. Про всіх українців, які в усіх частинах України були, виставляли попередження влади. І це те, що стримало владу від здачі національних інтересів. Але підписання, взяття на себе зобов'язань по формулі Штайнмайєра, по особливому статусу для Донбасу, далі амністія для бойовиків, далі зміни до Конституції. Це фактично реалізація плану Путіна. Ми категорично проти цього виступаємо. Ми вважаємо, що це неприйнятні речі для України і становлять величезну загрозу, фактично дестабілізують країну зсередини, розколюють суспільство. І якраз це є те, що вигідно Путіну – знищення України зсередини. Тому ми вимагаємо від української влади в жодному випадку. Я розумію, що вони взяли на себе зобов'язання, як і Порошенко. Брав на себе зобов'язання, які не міг виконати. Так само Зеленський. Робив все те саме, що Порошенко. Зобов'язується дотримуватися мінських домовленостей. Мінські домовленості антиукраїнські за своєю суттю. В мінських домовленостях чітко написано. Спочатку вибори, спочатку легалізація бойовиків і тільки тоді повернення контролю за кордоном. Мінські домовленості були підписані під тиском і під наступом російської армії на Донбасі. Ці мінські домовленості повинні бути переглянуті. Повинно бути в першу чергу відновлення кордону, виведення російських військ, складення зброї і тільки після цього політичний процес. На жаль, на зустрічі в Парижі ми не почули жодного слова про посилення антиросійських санкцій і про їхнє збільшення, оскільки російська агресія продовжується. На зустрічі в Парижі ми не почули жодного слова про Крим, крім того, що Крим – це Україна. Ми всі знаємо, що Крим – це Україна. І весь світ визнає, що Крим – це Україна. Але що українська влада і що суспільство робить для того, щоб повернути Крим до складу України де-факто, а не лише де-юре? Я дякую, до речі, вчора учасникам Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, які вчергове прийняли резолюцію на демілітаризацію Криму, на підтримку українського суверенітету над Кримським півостровом. Я абсолютно впевнений, що на кожній зустрічі, коли вчора президент України каже, що в них не дійшли руки до обговорення теми Криму, для мене це звучить принизливо, тому що на будь-якій зустрічі, в будь-якому форматі, в будь-якому статусі, хто б не проводив ці зустрічі, чи президент, чи міністр закордонних справ, чи наші парламентські делегації, скрізь на рівні з Донбасом має звучати тема деокупації, деанексії Криму і повернення до складу України. І коли представників України не доходять руки на цій важливій зустрічі в Парижі до обговорення теми Криму, а про що ви тоді говорили? Про чергові газові оборудки. До речі, дуже-дуже темна і стрьомна тема по газу.
я думаю, що багато чого не оприлюднюється із того, що говорили. Коли розказують про те, що процес підписання контракту на транзит російського газу через Україну на 20-й рік розблоковано, я і, думаю, кожен українець хоче знати умови. На яких умовах розблоковано цей процес? Які зобов'язання взяла на себе українська влада для підписання цього контракту? Можливо, відмову від виграшу Стокгольмського арбітражу? Можливо, відмову від наступних позовів, де Україна гарантовано виграє в газових суперечках з Росією? Коли Путін обіцяє нам 25% знижку на газ, це те саме, що сьогодні вони нам дають дешеву електрику. Усе це закінчиться в підсумку поразкою, енергозалежністю України від країни-агресора, знищенням власної економіки і відсутністю власного видобутку. Хочемо низькі тарифи, хочемо дешевший газ. Хочемо дешевшу електрику, треба більше видобувати свого газу, більше виготовляти, виробляти свої електрики, свого торфу, свого вугілля і своєї нафти. Україна для цього має всі можливості. А не за рахунок дешевого газу знищити власне видобування газу і потім знову будемо платити по $500 за 1000 кубів, як це вже було, і виконувати політичні умови з Москви. Крім того, на прес-конференції проанонсували, що наступна зустріч відбудеться за 4 місяці. Ви можете спрогнозувати, наскільки може бути ефективним діалог і чи вдасться там чогось досягти, чи буде він настільки позитивним врешті, як от цей, який відбувся? Прогнозувати річ невдячна. Будь-який діалог – це нормальна справа. Будь-яка війна закінчується дипломатією. Питання – на яких умовах? Будь-яка війна закінчується миром. Які умови для діалогу і для миру? Діалог весь, але виключно на позиції національних інтересів України, не відступаючи. Чи потрібен діалог? Звісно, потрібний. Ми ж не можемо, як барани на містку, стояти вперше з рогом. Українці, чи втомились люди від війни? Втомились. Всі втомилися. Але чи можемо ми під ілюзорними розмовами про мир фактично здавати країну? Ні, не можемо. Тому що сьогодні, намагаючись спекулювати на темі миру, фактично здають майбутнє України. Коли нам розказують про те, що везуть мир, замість миру везуть поразку, яка потім ціна якої – це мільйони, як було Голодомор, репресії і усе інше. Тому сьогодні, ведучи безумовно діалог, використовуючи будь-які міжнародні площадки, в жодному випадку не можна зменшувати тиск на агресора. Учора ми не побачили цього на зустрічі в Парижі. Там, подивіться, Росія там себе веде як миротворець. Україна має вести прямий діалог з Донецьком, з Луганськом, мовляв, громадянська війна, де Росія мирить дві частини, воюючи між собою народу. Оце план Путіна. Довести всьому світу, що в Україні громадянська війна, а Росія миротворець. Як вони це зробили по формулі Штайнмайєра в Грузії в 2008 році. І по сьогоднішній день, через 11 років після війни, Грузія не має жодного шансу повернути окуповані Абхазію і Осетію. Тому що вони погодились, Саакашвілі викрутили руки, тодішні лідери Франції і Німеччини, і фактично визнали Росію миротворцем, а Саакашвілі агресором. Сьогодні їхній план такий же. Україна агресор, Україна вбиває людей за те, що говорять російською мовою на Донбасі, а Росія миротворець, яка захищає рускоговорящі. От що ми вчора бачили на зустрічі в Парижі. І ми не почули жодного слова від української влади про посилення санкцій, про звільнення Криму, про деокупацію Донбасу, про виведення російських військ, а говорять про гуманітарну складову. Гуманітарна складова важлива, але гуманітарна складова, її досягнення неможливе без продовження, без закінчення російської агресії, без виведення російських військ. Тому що причина гуманітарної катастрофи на Донбасі – російська війна, російська агресія і російська зброя, а не українська мова чи українська влада. І російська зброя, а не українська мова чи українська влада. Тому для того, щоб досягнути успіху в гуманітарній сфері, для того, щоб припинити поневіряння мільйонів українських громадян, які сьогодні заручники на Донбасі, припинити знущання, приниження цих людей, бідність, розруху на Донбасі, треба одне –
виведення російської армії, перекриття кордону, відновлення української влади, української конституції і української державності на цих територіях. До тих пір, поки на Донбасі була Україна, там був мир і розквіт. І Донбас був найпотужнішим промисловим серцем України. Сьогодні Донбас, на жаль, перетворився на розруху, на голод, на нищету, на поневіряння, на сльози і на кров. І все це через російську зброю. Скрізь, де Росія, там війна, там зброя, там розруха. Тому Зеленський має вимагати на кожній зустрічі Крим-Донбас, Крим-Донбас, Донбас-Крим, а не робити вигляд і намагатися умиротворити агресора. Ну і головний висновок, який, я думаю, Зеленський зробив з вчорашньої зустрічі, коли він розказав, що війну можна зупинити дуже легко, перестати стріляти. Учора троє наших військових загинуло, поки вони переговорювалися на Парижі. І головний висновок, який має зробити Зеленський із вчорашньої зустрічі, на жаль, війну неможливо припинити, припинивши українські армії стріляти. Тому що українська армія стріляє тільки тоді, коли вимушена оборонятися. І що з Путіним домовлятися не так легко, як йому здавалося. Тому що з Путіним можна домовитися швидко, виключно за рахунок здачі національних інтересів. Відстоюючи національні інтереси, домовленості, переговори з Путіним – це дуже-дуже тривалий процес. Дякую вам. Дякую вам. Пішов на думку. Чекаємо на вас.